ДТП за участі автомобілів «Мерседес» та «Фольксваген» сталося сьогодні на перехресті вулиць Свободи та Подільської. За словами патрульної поліції, аварія сталася об 11:30. Прибувши за вищевказаною адресою, побачили, що перекинутий автомобіль Т4 попередньої служби таксі 707, в якому перебували пасажири, а саме малолітні діти. І другий транспортний засіб – «Мерседес», в якому також перебувала малолітня дитина. Не на камеру водій таксі розповів, пасажири його автівки травм не отримали, але налякані. Дітей доправили каретою швидкої допомоги до травмпункту дитячої міської лікарні для огляду, каже лейтенант патрульної поліції Сергій Кльоц. За попередніми даними, звернення з травмпункту немає, стан їх невідомий. На даний момент займається слідчий по ДТП. Станом на 15 годину трьох малолітніх дітей оглянули лікарі та відпустили додому. Причини та обставини ДТП наразі з'ясовують працівники слідчо-оперативної групи. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.